Уперше в історії український фільм здобув Оскар. Стрічка «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова – найкращий документальний повнометражний фільм. Це перша кінонагорода для України за весь час проведення премії. Картину «20 днів у Маріуполі» Чернов створив разом із фотографом Євгеном Малолєткою та продюсеркою Василисою Степаненко. У травні 2023 року за свою роботу творці фільму здобули, зокрема, і Пулітцерівську премію. Автори були єдиними міжнародними журналістами, які продовжили роботу в оточеному Маріуполі і зафіксували усі ті жахи, які переживало місто. Фото та відео облетіли світ у перші дні повномасштабної. Крім 20 днів у Маріуполі, у цій номінації було представлено ще 4 фільми: «Бобі Вайн. Народний президент», «Вічна пам'ять», «4 доньки» та «Вбити тигра». Це перший Оскар в українській історії. Для мене це велика честь. Але я, ймовірно, перший режисер, який хотів би ніколи не зняти свій фільм. Я хотів би обміняти нагороду на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, не окуповувала наші міста і не вбивала десятки тисяч українців. Але я не можу змінити минуле. Проте ми всі разом можемо зробити так, щоб виправити історію, аби правда перемогла.